читає супермаркет насіння і перед вами упаковка американської компанії Lark Seed, а саме томату 10-15. Це ранній гібрид 95 днів. Врожайністю до 120 тонн з гектару. На упаковці ми бачимо слідуючі дані. Логотип компанії виробника, фотографія даного гібриду, культура, гібрид, а саме це томат 10-15, лот, номер партії, чистота, використати до та кількість насінин, які упаковані в даній упаковці. Застереження. Протруєно тірамом. Обережно при використанні. На зворотній стороні ви можете знайти дані виробника та опис про дану культуру. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.